куда стись люк, а кролик в ухо замість рук. Дождь завжди поруч твій друг. Вінні. Це ти, друже? І ти. Поросятко валуна. Тридесят один і чвертю, дві дюжини і трохи ще. 14,5 і так далі. А потім... О. 6. Хто не заховався, я не винуватий. Дарбі, ми йдемо шукати. Чи як там? Не знаю, що мені більше подобається, ховатися чи шукати. Дарбі! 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 Привіт, я Дарбі. Це мене шукають Вінні з тигриком. Дарбі! Виходь, бо не спатиму, тебе шукатиму! Я люблю грати з друзями. А ти? Тільки не кажи, де я. Добре? Це неможливо. Дарбі ховається, як та галка у копні сіна. Оу. О, мені здається, це гавкає песик. А де песик? Де він, а? Там зазвичай писенятково Дарбі. Знайшов. За допомогою Бастера. Це сирена рятівників. Нас хтось гукає. Комусь треба помогти. До дерева перетворить! Капелюха на вуха! Готові, рятівники! Хочеш бути рятівником? Повторюй клятву і роби, як ми! У будь-який час! Байдуже де! Рятівники, знайдуть тебе! Що каже прапор-вказівник. Зображення на ньому показує, де потрібна допомога. І схоже, нам треба у стару печеру. Прапор повітру, рятівник у повітрі. До рятівних скутерів, вперед! Ти теж, ходімо, рятівник. Гукає хтось на допомогу нас. Наші до скутерів і повний газ. Рятівники, як добре, що ви тут! Що сталося, поросятко? Хтось загубився в старій печері! Невже? Який жах! Як ти дізнався про це? Я собі йду, шукаю жолоді і співаю під ніс. Поки в пісні є слова, тінь лісу мені не страшна. Поки друзі навокруги, а потім хтось почав співати у відповідь. Слухайте, жодні звуки не страшні. А! Ага, бачите, там хтось є. Стоп, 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 поросятко, покладися на професійних професіоналів. Вам потрібна допомога! Мабуть, що так, адже багато допомоги. Хтось, мабуть, втрапив у серйозну халепу. І як ви думаєте, хто це може бути? Оце так загадка. Але тигрику... О, загадка! Твоя правда! А рятівники якраз і мають справу з загадками. Дивіться! Ти віслюк? Ти віслюк? Ти віслюк? О, бідолашний. Сидить у старій печері зовсім один. Або, може, він зовсім не один? З тобою там ру, там ру, там ру. Бідний стрибунець. Треба дістати їх обох звідти. Тигрику, стривай. Я не думаю, що у печері хтось є. Нікого. Невже? Тоді з ким же я говорив, а? Думаю, ти говорив із собою, тигрик. Але я спробую переконатися. Це тільки відлуння.
Мене звуть Дарбі, Дарбі, Дарбі. Тепер ти теж там. Ми чуємо луну, тигрику. Що це? Луна? Луна. Відлуння звуку власного голосу, що повертається назад. Луна! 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 Так, ніби кидаєш м'ячика об стінку, а він відбивається до тебе назад. Ану, дай мені спробувати. Існує один і єдиний неповторний тигрик! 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 Чудова луна! Дуже схожа на мене, правда? Взагалі, я думаю, вона схожа на мене. То це був мій власний голос. Ну, добре, що там нікого нема. Але я, вибачте, що викликав рятівників, коли там нікого не було. Дурниці, поросятко. Зате можна погратися з луною. А це завжди весело, весело. Ей, якщо вже рятівники на скутерах, давайте трохи проїдемось, о? Тобі нікуди не треба, поросятко. Ні, дякую. Я шукатиму жолоді. Бувайте! Бувайте всі! Поїхали, Вінні. О, я боюся. Я тебе не почув. Щось у животі гуде. І бджоли гудуть. Я, мабуть, залишуся. Може, вони приведуть мене до їжі. Тобто, мене... Тоді бувай. Скутери рятівників вперед! А далі йде. Жоден день повз не пройде, щоб я не сів і не поїв. Мій а далі йде. А це дає мед. Напрямку мед. Я вас не бачу, бджоли. До меду сюди. От горе, де ви, бджоли, бджоли, бджоли. Аго. Ось і мій кошик, там, де я його забув. І я нікого не боюсь. О, Боже, а раптом це... Ні, Дарбі ж сказала, що там у печері нікого нема. Це просто... Як же це слово? Луна, луна. Правильно, луна. Але, здається, треба сказати луна перед тим, як луна скаже луна. Привіт! Аго! От така і має бути луна. Поросятко. Це ти, А, так, це я. Я просто йшов забрати кошик і шукав. Луна такою не має бути. А, рятівники! Поросятко, ти ж знаєш, там нікого нема. Ти чуєш своє відлуння? І не більше. Це поросяткова уява. Але ця луна каже зовсім не лунні речі. Слухайте. Звідки ти мене знаєш? Знаєш? Ну, ти мій кращий друг. Ой, як це гарно! Ти подружився з луною. Я думаю, цього разу він правий. Це не схоже на відлуння. Це голос Вінні. Він, мабуть, загубився у печері. Вінні, це Дарбі. Там все гаразд, гаразд, гаразд. Важко сказати, тут надто темно. Лишайся на місці, ми тебе витягнемо. Але як? Відтоді, як я став рятівником, я зрозумів, що найкраще шукати відповідь на будь-яке запитання – це проміркувати кожну можливу можливість. Коротше кажучи, як його там, Дардар, а? Наше гасло... Думай, думай, думай. Правду каже, думай, думай, думай. Рішення є завжди. Думай, думай, думай. Вивчаю всі шляхи, бо ми рятівники. Просто думай, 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 думай. Ох, як просто, правда? Я просто застрибну туди, візьму Вінні і просто вистрибну назад. От і все. Ох, але ти теж можеш загубитися у темряві. У мене інша ідея.
Вінні, ти можеш іти за моїм голосом? Голосом, голосом, голосом. За яким саме? Їх тут так багато. Це не спрацює. Там стільки голосів, що Вінні не знає, за яким голосом йти. Тривайте. Вінні не може йти за голосом у темряві. Можливо, він може йти за чимось іншим. Так! І що це таке? Я увімкнула ліхтарик! Ти його бачиш? Вінні, іди за світлом! Ти йдеш? От горе. Ти його бачиш, Вінні? Ти можеш йти за світлом? Так, поросятко, звісно, я можу вийти. Дякую. Рятівники знову перемогли. Інша загадка у спогадах. Спогада, спогада. Вінні, як добре, що ти повернувся. Мабуть, не дуже розумно ходити в печеру самому. Ви часом не бачили, куди поділися ці бджоли, га? Ех, ведмедику. Змієстрофа Ру. Бастер часом такий лизун, правда? Привіт! Це я, Дарбі. Чуєш? Сирена рятівників. Хтось у стоакровому лісі гукає на допомогу. Капелюха на вуха. Вінні, тигрик! Хочеш бути рятівником? Повторюй клятву і роби, як ми! У будь-який час! Байдуже, де? Рятівники знайдуть тебе! Що каже вказівник, Дарбі? Хтось гукає нас на великому дереві. Прапор повітру, рятівник у повітрі! До рятівних скутерів! Гукає хто за допомогу нас! Вночі скутері підповний нас! Рятівники, дивіться, що сталося! Це ж кастопострофа! На дереві виріс гігантський синій листок! Тигри, це не листок. Це змій, змій Ру. Ох, я так і знав. Але, Ру, якщо дозволиш, здається, дерево не дуже зручне місце тримати змія. Правда ж? Я його там не тримаю, Вінні. Я його запускав, а вітер заніс його так високо. Це треба було бачити. Так що трапилося зі змієм? Я думаю, що вітер був такий сильний, що заніс змія аж на дерево. Вітер був такий сильний, що заніс змія аж на це дерево. Це мій найулюбленіший змій у світі. Тепер я не можу його зняти. Ох, мені страшно шкода, Ру. Мені було б дуже погано, якби вітер заніс мій мед аж на дерево. Та не думаю, що я б запускав мед у небо. Не хвилюйся, Ру! З тобою рятівники! Ми клопотатимемо, щоб позбавити тебе клопоту! Проблема – змій застряг. Рішення – розтягнути його. Але як? Ну? Ну? Ага, звичайно, думай, думай, думай. Думай, думай, думай. Правду каже, думай, думай, думай. Рішення є завжди, думай, думай, думай. Вивчай усі шляхи, бо ми рятівники. Просто думай, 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 думай. Можливо, якщо вітер заніс змія аж на дерево, він також зможе знести його на землю. Але як же змусити вітер це зробити?
Ох, просто як правда і легко як вдих. Попроси, звісно, ввічливо. Непогано, тигрику. Гоу, вітре! Вітре, вітре! Знеси зміяру на землю, будь ласка. Прошу, дякую. Може, це не дуже ввічливо, тигре. Може, більше ласки допоможе. Будь ласка, ласка, ласка! Іще півласка! Іще й ласочка до того! Я думаю, і мільйон ласок не допоможе тигрику. Може поговорити з деревом. Це теж добра ідея. Агов! Дерево! Так, воно досить невиховане, як на мене. Доведеться ще подумати. Гаразд. Змій дуже високо, а ми зовсім низько. О, один з нас стрибає дуже-дуже високо. Стрибає, кажеш? І хто ж це? Я? Ні, він такий позаземний. Ру? Він добре стрибає для малюка, але він не тигр. Так-так, ніхто не може стримати, як... Стривайте! Знаю! Треба негайно знайти тигра! І, на щастя, я знаю про те точно, де він є! Не хвилюйся, Ру! Тигри – найкращі знімачі зміїв з дерев! От так, ну жбо! Раз! Треба трохи більше тяги! Ну, на жаль, змій поза зоною досяжності. Отак от. Пограємось потім, Бастере. Зараз треба вирішити проблему. Якщо тигрик не може дострибнути до змія, може хто з нас може залізти на дерево і спустити його? Якщо дозволите, ведмеді дуже добре лазять. А ти дуже добрий ведмідь, Вінні. О, дякую, Ру. Візьмуся до справи. Будь обережним. Вінні? Ніколи не здогадаєте, що я знайшов. О, стоп, тільки не кажи. Воно більше за книжку? Я не знаю, а книжка велика. Вінні, зараз не час для меду. Ти хотів допомогти Ру дістати змія. О, так. Полізу по нього, мерщій. Ой, а щось я став залипати. О. Майже дістав! Ну, ще трохи далі. Дістав. Мій любий хлопче! Став зміяру! Але, схоже, дерево не хоче його відпускати. Диви, він зовсім перезаплутався. Майже. О, не вийшло. Мабуть, я більше ніколи не пускатиму свого змія. Слова «здаюся» і «рятівники» ніколи не вживаються в одному реченні. Ну, тільки у тому, що я сказав. Привіт, Ру! О, рятівники! Що ви тут робите усі? Допомагають слонику. Вітер заніс змія на дерево, і він застряг. Треба сказати тигрику і Вінні, може вони теж допоможуть. Але лампі? Це ж ми. Розумієш, ми – це вони. Вінні і тигрик. Тигрик та Вінні. Яка дурниця! Тигрики Вінні не носять костюмів і масок. Ну, проти логіки не попреш. Може, я допоможу дістати твого змія? Давай, слонику, ти давай, майже дістав. Слонику! Давай, так. Слонику, так. В тебе вийде! Вибач, якби мій хобот був трішки довше. Або дерево трохи нижче.
Вітер задув змія на дерево. Так? А ми зробимо власний вітер, щоб його здути. Але як нам зробити власний? А, знаю! Друже, ти дув краще за всіх лампі, але цей впертий застрялий змій стирчить і не спускається. Дякую за зусилля, але скоро буде темно. Мені треба вечеряти. Бувай, змію! Дякую за усі наші ігри в минулому. Стривайте, має ж бути якийсь спосіб його дістати. Чекай, Бастере, ми скоро, обіцяю. Рятівники хочуть допомогти гру. Може, хтось хоче допомогти рятівникам? Бастере, що трапилось? Дивіться! Білочки вже допомагають. Але ж ми рятівники, і нам не потрібна допомога цих балакливих стрибунів по деревах. Тигрику, іноді усім потрібна допомога. Навіть рятівникам. У них вийшло! Чудово! Ура! Ура! Дякую, білочки, дуже вам дякую. А ви не думаєте, що вони можуть спускати і мед? Інша загадка у спогадах. Рятівники перемогли знов. Твоєю допомогою. І наших друзів білочок. Ми теж можемо їм допомогти. Хочете, ми вам допоможемо збирати жолоді. Ніколи не здогадаєте, що я знайшов. Пам'ятаєш, що він знайшов на дереві? Це було поросятко? Може, білочки? А може це... А, стоп, не кажи, це більше за книжку, а? Ну, я не знаю, а книга велика. Вірно, це був... Мед. Добра допомога.